Кавовий партнер 9 каналу, перша і єдина у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава» запропонував свій варіант невеликих подарунків до свят. Це фактично вже відома підвішена кава, тільки з новорічним відтінком. Святкова листівка виступає в ролі подарункового сертифікату. Дарувальник пише на ній привітання і побажання, а також зазначає напій із меню кав'ярні, що його хоче комусь подарувати. Саме його ціною треба сплатити за прайсом 2020 року. Далі вручаєте листівку, кому задумали. Подарунок дійсний протягом всього існування кав'ярні, тобто обміняти листівку на зазначений напій можна коли завгодно. Принаймні, співзасновники «Оз Кава» обіцяють працювати не менше 1000 років. Жартома чи всерйоз можете перевірити, особливо якщо вірите у новорічні дива. І так, первая австралийская кофейня «Оз Кава» поздравляет всех с наступающими праздниками. И в честь праздников мы приготовили для вас подарочные сертификаты. Именно здесь вы можете написать любой напиток, который вы желаете подарить, написать свое пожелание. Человек может прийти в течение 1000 лет, она действительно всегда.